Перші плоди децентралізації в Україні. Рік від утворення відзначила Клисівська об'єднана територіальна громада на Рівненщині, до якої увійшли три сільські ради. На розвиток інфраструктури громада отримала майже 8 мільйонів гривень державної субвенції. Гроші витратили на нагальні потреби. На в'їзді до селища Клисів розчистили давно занедбану гідромеліоративну канаву та відремонтували кілька доріг спільними зусиллями підприємців та керівників громади. В цьому році ми реалізували 9 проєктів, які включили в план соціально-економічного розвитку та програму. Але є ще нас багато вже якби пропозицій. Є проекти, які треба розширювати вулиці, проводити далі електрифікацію, утеплювати далі садочки, робити парк, який у нас в Клисеві є, стадіон для дітей. Значну частину коштів спрямували на створення комфортних умов навчання для дітей. Відремонтували дитячий садок «Ясочка», утеплили фасад, вставили нові вікна та двері. Головна гордість – реконструкція котельні із заміною газового котла на твердопаливний. Топливу котельню ми закладаємо, якщо звичайні пори, з 8 годин до ранішнього, до 8 годин ми закладаємо три рази. На низ ми накладаємо дрова, а зверху – брикет. Дуже добре горить, має здатність швидко температуру наганяти і по садочку завжди тепло. Найбільше у громаді потерпає село Пугач. Питної води там немає навіть у криницях, тож громада розробляє проєкт водопостачання. Крім того, у планах капітальний ремонт доріг, системи відеоспостереження, розвиток закладів культури та позашкільної освіти.